через помилки підбору комплектуючих і неправильно підібраної потужності нагрівальної системи. Через недостатню теплоізоляцію підлоги втрати тепла можуть досягати до 80% від виділеної нагрівальною системою теплоти. Це може статися, якщо є балкон або підлога на ґрунті чи над неопалюваним підвалом. Вихід 1. Установка теплової ізоляції достатньої товщини від 20 мм, плюс установка нагрівального кабелю з зменшеним кроком 8-10 см. Або використання тонких нагрівальних матів підвищеної потужності. Якщо система вже встановлена та підключена, але є сумніви, переконатися в її працездатності досить просто. Потрібно на короткий час, 15-30 хвилин, накрити невелику ділянку підлоги пінопластом, картоном чи килимом. При справній нагрівальній системі навіть за такий короткий проміжок часу можна відчути тепло під предметом, що накриває підлогу. Для більшості людей відчуття тепла на поверхні керамічної плитки настає при температурі 26-27 градусів по Цельсію, а температура 24-25 сприймається як комфортна. Ні тепло, ні холодно. Більш низькі температури ми відчуваємо як холодну поверхню. Більшість систем теплопідлога мають потужність 130-150 Вт на метр квадратний. Така потужність дозволяє нагріти поверхню підлоги приблизно на 14 градусів вище температури повітря в приміщенні. Ще одне важливе зауваження – нагрівальний кабель або тонкий мат призначений для системи теплопідлога або підлогове опалення. З часом не змінює своєї потужності і не може гріти гірше після певного часу експлуатації. Якщо нагрівальна система справно працювала багато років, але потім раптом стала слабо гріти, перш за все слід шукати зовнішні причини, такі як зниження напруги живлення, недостатня температура повітря в приміщенні, погіршення властивостей теплоізоляції. До відсутності нагріву може призвести, наприклад, така ситуація. Балкон чи лоджія знизу раніше опалювалися, а зараз взагалі без опалення та ще й з відкритими вікнами. Необхідно дотримуватися рекомендацій щодо встановлення кабельних систем. Обережно ставитися до теплоізоляції дуже малої товщини. Не використовувати в якості теплоізоляції гігроскопічні матеріали, особливо для підлог на ґрунті, або матеріали, не призначені для застосування в конструкції підлоги. Не намагатися економити на нагрівальному кабелі, монтуючи його з великим кроком. Дотримуючись цих простих правил, ви можете бути впевнені, що вдома буде завжди тепло та затишно.